Домашній поєдинок «Прометей» проводив у Запоріжжі через невідповідність власної арени щодо вимог проведення матчів Ліги чемпіонів. Спортивна зала у Кам'янському не відповідає європейським стандартам за кількістю глядацьких місць. Тиждень тому ці суперники в Южному зустрічались у чемпіонаті. Тоді волейболістки з Кам'янського святкували успіх з рахунком 3-1. Повторити переможний результат у Запоріжжі підлеглим Андрія Романовича не судилося через брак основних виконавець у заявці, каже керманич тренерського штабу умовних господарок зустрічі. У складі «Прометея» були відсутні Анастасія Крайдуба, Діана Малюшкіна та Марина Мазенко. На позиції першого темпа у нас сьогодні центрального блокуючого грав гравець-догравальник, не на своєму місці. І молодь наша не справилася з хвилюванням і в напружений момент не дала того результату, який би мала дати. Проте, незважаючи на обмежений ростер, виконавець «Прометей» впевнено виграв перший сет матчу у Запоріжжі 25-14. Позначилась трохи нервозність. Команди, було видно, нервували. Все ж матчі чемпіонату України – це одна справа, а Ліга чемпіонів – зовсім інша. Надалі багаторазові чемпіонки України з Южного переломили хід поєдинку та довели свою перевагу у наступних трьох партіях поспіль – 25-18, 25-22 і 25-17. У підсумку гра завершилась за рахунку 3-1 на користь «Хіміка». Команди, ви розумієте, приблизно рівні, навіть більш гарно укомплектований суперник. Можливо, через відсутність деяких волейболісток «Прометея» сьогодні склався такий результат. Для обох команд «Запорізька Юність» стала нейтральною ареною, тому все буде вирішуватися в матчі відповіді. Вважаю, що зараз ми зробили тільки півкроку у виконанні завдання на попередній раунд Ліги чемпіонів. Не вдалося, на жаль, нам до останнього боротися. В якийсь момент зупинились та завершили грати. Але ми це виправимо. Гра у Палаці спорту «Юність» відбулась із урахуванням вимог Європейської конфедерації волейболу, каже комендант зустрічі, запорізький фахівець Сергій Рибалко. Зал вміщає 3,5 тисячі. Зал вміщує 3500. Квитків максимум. Ви могли продати 1800. Були враховані вимоги стосовно розміщення глядачів 2 через 2 місця. Все обробляли антисептиками, на входах встановлені дезінфікуючі засоби. Всі глядачі повинні бути лише у захисних масках. Стосовно команд були вимоги, щоб кожна із них заходила до зали через окремі входи та гравці не контактували між собою. Повторний поєдинок попереднього раунду між лідерами жіночого вітчизняного волейболу відбудеться 30 вересня в Южному на домашньому майданчику «Хіміка». Валентин Пересипкін, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.